7:00, час поговорити про перші новини середи. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. Троє українських військових зазнали поранень на Донбасі. Минулої доби противник 8 разів відкривав вогонь по позиціях армійців. Переважно із забороненого Мінськими угодами озброєння. Ворог застосував великокаліберні кулемети, міномети та стрілецьку зброю. Про останні новини з передових опорних пунктів бійців біля Мар'їнки в матеріалі Руслана Смущука. Снайпера в основному працюють. Передові позиції висунуті за Мар'їнку. Недалеко окупований Донецьк. Наразі відносно тихо, але періодично лунають черги. Зараз на тій стороні працює спостережча місія ОБСЄ, тож бойовики ведуть себе тихо. Проте навіть за таких умов потрібно бути обережним та уважним. Тут у них стоїть розрушене здання, откуда вони працюють. Вони коли стріляють з покемона, з такого орудія, посадки діти можуть працювати, у нас снайпер. Калібром 12,7. До цього супротивник навіть застосовував важке озброєння. Мінометні обстріли. Ось сюди прилетіли, в сторону прилетіла міна 122, і так конкретно під стіну. Ми, ми є готові до всього, ми тут себе вриваємо. Армійці кажуть, міни падають не тільки на позиціях, зачіпає і саму Мар'їнку. На цих позиціях українські вояки зайвий раз намагаються вогню не відкривати, аби не спровокувати бойовиків на обстріл. Адже за позиціями ЗСУ знаходяться мирні жителі, а от ворога це, схоже, не зупиняє. Було пару днів назад, приходить РПГ, накручена міна, в сторону гражданських у нас полетіла. Тобто для них немає значення, що там діти, бабушки живуть. Проте, на жаль, спрацьовує це не завжди. Ці понівечені за роки війни будинки цьому доказ. З Донеччини Руслан Смещук, Вадим Равун та Антон Чуженко. Новини телеканал Інтер. Перший заступник секретаря РНБО Олег Гладковський тимчасово склав свої повноваження після того, як на його адресу прозвучали звинувачення у масштабних розкраданнях в оборонному комплексі. Звинуватили посадовця журналісти програми «Наші гроші». У їхньому розслідуванні йдеться, що чиновник та його 22-річний син Ігор очолювали схему із закупівлі контрабандних російських деталей для української військової техніки. Причому державні оборонні підприємства переплачували за них у 2-4 рази. Сам Олег Гладковський звернувся до правоохоронних органів з проханням перевірити оприлюднені журналістами факти та заявив про тимчасове припинення своїх повноважень у Радбезі. Усі звинувачення чиновник відкидає. Тимчасове усунення Гладковського з посади заступника секретаря РНБО підтримав і президент України. Про це йдеться в заяві його прес-секретаря на сторінці в соцмережі. Петро Порошенко також вимагає від правоохоронців терміново перевірити інформацію з програми «Наші гроші», по тому, аби її спростувати або ж публічно підтвердити. Маєток родини Гладковських у Козині напередодні пікетували активісти Національного корпусу. Вони розлили перед брамою будинку червону фарбу та запалили димові шашки. А ще застосовували фейерверки, петарди та шумові гранати. Одна з них влучила в шибку будинку. Між пікетувальниками та поліцейськими трапилася штурханина. У нас в корпусі кажуть, влада повинна якнайшвидше притягнути до відповідальності винних у розтраті грошей оборонного сектору. Суд у Харкові напередодні оголосив вирок Олені Зайцевій та Геннадію Дронову. Їх визнали винуватцями ДТП, що сталося 18 жовтня 2017 року. Тоді загинуло шестеро людей, ще шестеро дістали травм, і Зайцевій, і Дронову дали по 10 років ув'язнення. Суд тривав понад рік, провели більше як 60 засідань. Про останнє з них розкаже Світлана Шакера. На засіданні, де оголошують вирок Зайцеві і Дронову, ніде яблуку впасти. У тісній залі спершу непритомніє один із присутніх, а через півгодини на самопочуття скаржиться і Зайцева. Її виводять. Суддя не переривається і детально зачитує обставини ДТП, імена загиблих та висновки експертиз. Про те, що 18 жовтня Зайцева їхала на червоне світло зі швидкістю приблизно 109 км за годину. Геннадій Дронов, з іншого боку, теж стартував на жовто-червоне світло. І за висновками суду, мав бачити Лексус Зайцевою, який вбув від нього на відстані не більше, ніж за 110 метрів.
Суддя зазначає, те, що Олена Зайцева під час аварії перебувала під дією наркотичних чи інших речовин, не підтверджено. І визнає пом'якшувальним фактором те, що дівчина виплачувала компенсації постраждалим. Вину обох водіїв визнали однаковою. Суд ухвалив Дронова Геннадія Олексійовича визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України, та призначити їм покарання висіти 10 років позбавлення волі Зайцеву Олену Олегівну, визнати винними у вчиненні кримінального правопорушення та призначити їй покарання висіти 10 років позбавлення волі з позбавлення права керування транспортними засобами на строк 3 роки. Вироб судді приголомшив Геннадія Дронова. Такого суворого покарання той не очікував. Ви вважаєте це рішення справедливим? Ні, звісно. Я ж кажу, ви всі бачили з самого початку весь процес, що відбувалося, всі бачили. Я не можу говорити, в мене такий стан зараз, що, мабуть, землі є просто. Щоб общество успокоїлося, так розумію, далі такої вироку, все. Олена Зайцева, яка так і не повернулася до кінця оголошення вироку, дізналася про нього від свого адвоката. Рішення щодо оскарження вироку на даний момент ще не прийнято, ще будемо згоджувати дану позицію із обвинуваченою. Вирок очікуваний і Зайцевою Оленою, і мною. Постраждалі вважають, що законодавство надто м'яке щодо таких злочинів. Оксана Берченко, яка того дня втратила одразу і сестру, і чоловіка, каже, не впевнена, що Дронов і Зайцева відсидять увесь термін. По закону більше не дають, да, більше, ніж 10 років. На даний момент 10 років, але потім є ще ж дві інстанції – апеляційний суд, касаційний суд, і непонятно, скільки ті люди відсидять по факту. Рідні загиблих обурені тим, що суд не визнав знайдені в організмі Зайцевої опіати як обтяжливі обставини, і це може зменшити строк покарання в апеляційному суді. Не враховані опіати, хоча є всі документи і заключення МОЗу, що опіати були. Їх не врахували, тому що, ну, мабуть, все-таки тому, що прокуратура з самого початку в обвинувачувальний акт їх не включила як обтяжуючі обставини. Суд задовольнив також усі цивільні позови постраждалих про грошові компенсації, а це, за попередніми даними, біля 8 мільйонів гривень. Проте, чи виплатять їх, рідні постраждалих мають великі сумніви. Адвокат Зайцевої вже заявила, такі великі виплати родині її підзахисної не під силу. Світлана Шикера, Олександр Янов, телеканал «Інтер», Харків. Понад 60 людей опинилися під завалами через сув на копальні в Індонезії. Трагедія сталася на незаконному золотовидобувному руднику на острові Сулавесі. Поки що на поверхню вдалося витягти 15 людей, також виявлені 3 тіла. Під завалами ще є багато живих гірників. До рятувальної операції долучилися армійці та місцеві жителі. У білоруському Бресті виявили масове поховання часів Другої світової. Знайшли його на території колишнього єврейського гетто, облаштованого нацистами. На могилу натрапили випадково під час будівництва в житловому районі. Тепер військові дістають із землі останки, а згодом планують перепоховати їх на місцевому цвинтарі. Новинка від ізраїльських медиків. Вони розробили прозорий спрей замість опікових пов'язок. Новинку вже схвалили європейські лікарні. Як вона працює та в чому її переваги? Дивіться далі. Цей пристрій, схоже на великий іграшковий пістолет, допомагає гоїти рани та опіки швидко і безболісно. Розпилює на рану спеціальний розчин, який перетворюється на лікувальну полімерну пов'язку. Як на руці в Аві Ротенберга. 30-річний чоловік потрапив до лікарні з тяжкими опіками. Спершу його лікували в традиційний спосіб. Однак заміна пов'язок викликала нестерпний біль. За 5 днів лікарі застосували новинку. Нарешті завершилися мої щоденні муки з прив'язками, які щоранку знімали, щоб подивитися, як вони загоюються. Я дуже задоволений. Цей метод позбавив мене зайвого болю, та й рани швидше заживають. Одна така пов'язка може залишатися на пошкодженій шкірі до 3 тижнів. І сходить сама, щойно шкіра під нею відновиться. Професор Йозеф Хає консультував розробників спрею. Це схоже на наукову фантастику. Ми накладаємо пов'язку пацієнтові, навіть не торкаючись його. Іноді люди навіть не бачать, що ми робимо, а вже потім помічають дуже тонкий шар, що вкриває рану. Біль щухає, а загоєння пришвидшується. Навіть зовні він тимчасово імітує шкіру людини. 9 таких розпилювачів подарували лікарням Ізраїлю та Європи. Там їх протестували і схвалили. Розробники планують вийти на ринок медичних засобів до середини цього року. Спочатку в Європі, а згодом і в Штатах. Із ціною ще не визначилися. Наразі компанія працює над створенням змінних ампул для спрею, антибактеріальних та з вмістом колагену. Ірина Іванова, новини телеканал «Інтер».
Температурний рекорд. У Брюсселі плюс 20. Місцеві приймають сонячні ванни в парках та скверах. Таку теплінь наприкінці лютого в Брюсселі фіксують уперше. Літо в бельгійській столиці затримається на кілька днів, а потім синоптики обіцяють похолодання. Наразі у мене всі новини. Залишайтеся з Інтером і зустрінемося рівно о 8.